Міжнародна амністія спростувала інформацію російських ЗМІ про масові захоронення мирних жителів на Донбасі. Правозахисники провели власне розслідування у селах Комунар і Нижня Кринка. І виявили докази, що без суду стратили тільки 4 осіб, а не 400, як повідомляв міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров. З іншого боку, убивали людей не лише сили, контрольовані Києвом, але й сепаратисти. Так, 2 проукраїнських активістів закатували у Донецькій області, ще 2 – у Луганській. Amnesty International не знайшла і не отримала будь-яких переконливих доказів масових вбивств або поховань. Ми побачили окремі інциденти позасудових страт, які в деяких випадках можуть прирівнюватися до воєнних злочинів.